У Харківському шпиталі помер боєць, який зазнав поранення 19 серпня біля Кримського. Про це повідомив речник Міноборони з питання ТО Олександр Мотузяник. Сергій Войтер, на позивний «Глоза», був командиром взводу в складі 16-го окремого мотопіхотного батальйону. Його побратими у Фейсбуці написали: «Сергій зазнав важкого поранення в груди під час виконання бойового завдання на Світлодарській дозі». Тиждень лікарі боролися за його життя, але марно.